Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші проголовне, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. США потрібно надати Україні більше зброї, щоб не воювати з Росією самим. Но війні, яка триває в Україні, зараз напевно можна сказати лише одне: що бої та руйнування продовжаться. Володимир Путін повністю налаштований повернути під російський контроль усю Україну, чи якщо не вдасться, знищити її як життєздатну країну. Він вірить, що його історична доля, його місія це поновити російську імперію. Як зазначив збігнєв Бжезінський, багато років тому російська імперія без України неможлива. Ми обидва мали справу з Путіним багато разів, і ми переконані, він вірить, що час на його боці, що може виснажити українців і що єдність США та Європи у підтримці України зрештою розпадеться. Слід зазначити, що російська економіка і народ страждатимуть, доки війна триває. Але росіяни витримували і гірше пишуть у статті для Washington Пост, колишній держсекретар Кондоліза Райс та екс-міністр оборони США Роберт Гейтс. Вони вважають, що що для Путіна поразка не варіант? Він не може повернути Україні чотири східні області, які вже оголосив частиною Росії. Якщо цього року не досягне військового успіху, йому слід зберегти контроль над позиціями на півдні та сході України. Ці території можуть стати відповідною точкою для відновлення наступу пізніше, щоб захопити все українське узбережжя Чорного моря, весь Донбас. а Потім розпочати рух далі на захід. Між російською окупацією Криму та повномасштабним вторгненням минуло вісім років. Це на думку авторів говорить про терпіння. Путіна у спробах виконати своє призначення. Райс і Гейтс вказують і на те, що відповідь України на вторгнення була героїчною, а українська армія показала себе блискуче. Але незважаючи на це, економіка країни в руїнах. Мільйони людей поїхали за кордон. Інфраструктура знищена, а значна частина природних ресурсів, промислових можливостей та аграрних земель опинилися під російським контролем. Українські військові та економічні можливості майже повністю залежать від підтримки заходу, зокрема США, без чергового українського прориву та успіху проти російських сил тиск вимог на заході, щоб Україна погодилася на перемир'я та переговори зростатиме. Російська армія залишиться на сильних позиціях, що дозволить їй відновити вторгнення, коли вона буде готова до цього. Райс та Гейтс наполягають, що це неприйнятно. Єдиний спосіб уникнути такого сценарію, це щоб США та союзники терміново забезпечили Україні різке збільшення військових поставок та можливостей. Достатньо, щоб стримати відновлений російський наступ та щоб витіснити російські сили з півдня та Сходу пишуть автори. Вони вказують, що Конгрес виділив достатньо грошей, щоб заплатити за таке підкріплення. Потрібно лише рішення США та союзників надати українській армії додаткове військове обладнання, яке їй потрібне а насамперед мобільну броню. Райс і Гейтс нагадують про рішення Вашингтона відправити Україні БМП Бредлі. Вони називають такий крок похвальним, хоч і запізнілим. Автори пояснюють, що відправка американських важких танків Абрамс спричиняє серйозні логістичні виклики, тому німеч та інші союзники мають підставити плече. Країни НАТО також мають забезпечити українців далекобійними ракетами, передовими безпілотниками та великою кількістю боєприпасів, а також більшими можливостями розвідки та спостереження. Тощо ці можливості потрібні за лічені тижні, а не за місяці. Дедалі частіше члени конгресу та інші учасники нашого громадського дискурсу запитують, чому ми маємо турбуватися. Це не наша битва. Але США засвоїли гіркий урок у 1914 1941, 2001 роках, що не спровоковано агресію та атаки проти. Верховенства закону та міжнародного порядку не можна ігнорувати, наголошують Райс і Гейтс. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі почуємось.